Займався тхеквондо. Я! Нормально, білий пояс. Ну що це буде в ефірі? Займався тхеквондо, ну по голові не били. Всім привіт! Я Роман Ураган. Гарних вам вихідних, незважаючи на те, що буде дощик, а температура до плюс 10. Хто бажає власний літак? У Дніпрі на аукціоні виставлений на продаж старий списаний літак 77-го року випуску. Ціна лоту майже 1,7 мільйонів гривень. Салон розукомплектований. Вилучені устаткування та агрегати. У зв'язку з закінченням ресурсу планера, також двигунів і допоміжного устаткування. Літак не може виконувати польоти. До речі, він знаходиться в аеропорту нашого міста. Нічого спільного не знаходите? Кабінет міністрів разом із Міністерством освіти вирішили у Дніпрі об'єднати Національний університет залізничного транспорту з Національною металургійною академією України, утворивши Український державний університет науки і технологій. Студенти обох закладів продовжать навчатися згідно з обраними спеціальностями. Добре, що не об'єднують Інститут фізичної культури та економіки, бо в нас і так достатньо міністрів, в яких освіта та їхні досягнення зовсім не відповідають їхній роботі. До речі, я також металургійну академію закінчив. Бачите, по спеціальності працюю. Голова Державної митної служби України Павло Рябікін заявив, що вже через рік митної служби планують створити власну службу контролю працівників для запобігання корупції. Співробітників митниці будуть перевіряти на детекторі брехні. Готуємося до нових витрат. Але використовувати бриз було б набагато дешевше. Ні, ну а що, як в стародавньому Китаї. Засипали рису в рота і допитували. Якщо рис мокрий, значить говорить правду. Ні, ну а якщо сухий, зразу посує. І все. І голови нема. Позафракційний народний депутат Гео Лерос, який раніше був в партії «Слуга народу», повідомив, що його колишні однопартійці, які голосують за певний законопроект, або людину на пост міністра, отримують щомісяця заробітну плату в конвертах. За його словами, в конвертах рядовий депутат отримує 15 тисяч доларів, голова комітету – 25 тисяч, а заступник фракції отримує 50 тисяч доларів щомісяця. Гео Леросу ніхто не повідомив, що заздрість – погана риса характеру. Новини з курортів. Несподіване відкриття про свого улюбленця зробила жіночка з Техасу під час прибирання в саду. Жінка знайшла десятки іграшок із зоомагазинів під кущами, в землі та навіть на гілках дерев. В підсумку з'ясувалося, що її чихуахуа тривалий час непомітно забирав та ховав іграшки інших сусідських собак. А якби ця собачка ще і їла з чужих мисочок, їй би взагалі ціни не було. До речі, вспомнив, колись Коломойський розказував, він як був дитиною, виходив в двір гратися до інших дітей, він же з собою іграшки не брав, він грався чужими іграшками. А потім, як ішов опять додому, забирав ці всі іграшки і уходив. Вчиться, як треба. На цьому в мене все. Побачимося в понеділок.